Вони стали частиною нашого життя через музику. Їхні пісні живуть досі, хоча самі артисти вже пішли. У цьому відео ми згадаємо виконавців, яких ми втратили. Про декого ви навіть не знали, як саме їх не стало. Але треки чули сотні разів. Згадаємо, звісно, й легенд. Загалом разом поностальгуємо. Мене звати Нікон і я починаю. Уітні Х'юстон. Легендарний голос, від якого просто мурашки по шкірі. У 2012 році у віці 48 років співачки не стало. Її знайшли у ванні готельного номера. Офіційна причина – утоплення, але, звісно, не обійшлося без проблем із серцем і тієї самої заборонки. Моторошно усвідомлювати, що такий нереальний талант згас через залежність. Тупак Шакур. Ось коли ми чуємо ім'я Тупак Шакур, здається, що він пройшов величезний шлях, а по факту Тупаку було 25 років, коли він помер. Причому він встигав ще й у фільмах зніматися. Good morning. Morning. No, this is a hell of a fucking morning. У 1996 році його застрелили в машині. Досі ходять конспірологічні теорії, що він все інсценував і чилить десь на Кубі. Але хіп-хоп втратив легенду занадто рано. Курт Кобейн. Клуб 27 асоціюється, звісно ж, із Куртом Кобейном, лідер гурту Нірвана. В останні тижні життя Курт повернувся до важкої заборонки. Його поклали в нарколожку, але з неї він втік і, діставшись дому, вистрелив у себе. На дворі 1994 рік. Цікаво, що його свого часу хейтили за те, що він не вміє співати. Але Курт казав, що ненавидить занадто правильний вокал і цим самим виділявся. Кумир мільйонів, який просто не впорався зі славою. Фредді Меркурі. Легендарний вокаліст гурту Queen помер у 1991 році у віці 45 років від бронхопневмонії, що розвинулася на тлі СНІДу. До самого кінця він приховував свій діагноз від широкого загалу і продовжував робити музику. Трек «Show Must Go On» був записаний буквально на останньому подиху, коли він вже ледь стояв на ногах. Мужик просто камінь. The Notorious B.I.G. І знову повертаємося до репу. Через півроку після смерті Тупака так само був в машині застрелений Notorious. Війна у збереж тоді забрала двох найвеличніших реперів. Забавно, що вони починали як друзі, а в підсумку все закінчилося кулями. Величезний хлопець із неймовірним талантом, якого цитують досі. Девід Боуї. Людина-хамелеон, справжній інопланетянин від світу музики. Він пішов у 2016 році у віці 69 років. 1,5 року він таємно боровся з раком печінки і нікому про це не казав. За пару днів до смерті він випустив свій останній альбом Black Star, який став його прощальним подарунком фанатам. Мистецтво до самого кінця. Майкл Джексон. Король поп-музики пішов з життя у 2009 році, коли йому було 50 років. Він готувався до свого масштабного прощального туру This Is It, працював на виснаження. У підсумку особистий лікар вколов йому занадто велику дозу пропофолу, це потужне снодійне. Лікаря потім посадили, але Майкла вже не повернути. Здається, місячною ходою він пішов просто у вічність. До речі, більш детальний розбір Майкла я зробив у своєму відео на каналі. Посилання буде тут у описі до цього ролику, воно буде тут десь внизу. А також по цій підсказці, яка буде отут зараз з'явиться, чи вона з'явилась, я не знаю, вона повинна там десь якось там з'явитись. Честер Беннінгтон. Голос покоління нульових, лідер гурту Linkin Park. У 2017 році, коли було йому 41, він наклав на себе руки. Честер усе життя боровся з глибокою депресією, травмами дитинства та залежностями. Він співав про своїх демонів так відкрито, що рятував мільйони підлітків, але, на жаль, не зміг врятувати себе. Джимі Гендрікс.
теж помер у 27 років, наковтавшись таблеток. Він захлинув у вісні в 1970 році. Це був гітарист-віртуоз, який міг грати на гітарі зубами, за спиною та як завгодно. Він повністю перевернув уявлення про те, як має звучати електрогітара. Шкода, що його шлях був таким коротким. Емі Вайнхаус довго боролася з алкогольною, наркотичною залежністю та депресією. І так, знову у 27 років. У 2011 році співачка перепила алкоголю і в неї стався серцевий напад. Дівчина з неймовірним соул-вокалом і величезним талантом, який просто потонув у пляшці. Джаред Хіггінс. Він же Juice WRLD. Хлопець просто розривав чарти своїм емо-репом. У 21 рік він летів до Чикаго і на борту дізнався, що його зустрінуть копи після прильоту, а він везе заборонку та зброю. У паніці наковтався таблеток і отримав передозування просто на очах у всіх. Абсурдна і страшна смерть дуже перспективного хлопця. Джон Леннон. Легенда The Beatles і головний амбасадор миру у всьому світі. У 1980 році, коли було йому 40 років, він повернувся додому і прямо біля будинку божевільний фанат Марк Чемпен всадив у нього кулі. Найжахливіше, що за кілька годин до цього Леннон дав цьому ж хлопцеві автограф. Да, жесть повна. Принц. Геній, мультиінструменталіст і головний конкурент Джексона у 80-х. Помер у 2016 році в 57 років. Офіційна причина – випадкове передозування потужним знеболювальним – фентанілом. Він просто прийняв таблетки, думаючи, що це звичайні ліки проти болю, а там виявилася смертельна підробка. Джасей Онфрой або XXXTentacion. У віці 20 років убили репера. Артиста багато хто з теплом згадує його сумні пісні. Він був дуже талановитим і в такому молодому віці видав чимало хітів. Але біографія в нього, звісно, сумнівна. Проблем із законом було чимало. У підсумку 18 червня 2018 року його застрелили в машині під час пограбування. Забрали сумку та зникли. Елвіс Преслі. Ну і закінчимо ми справжнім королем рок-н-ролу. Елвіс помер у 1977 році. Йому було 42 роки. В останні роки він сильно здав. Сидів на величезній кількості рецептурної заборонки та жмень пігулок. Його серце не витримало і його знайшли у ванній кімнаті власного маєтку. А на цьому все. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові ролики. З вами був Нікон. Па-па-па-па!